Ямковий ремонт замість капітального. Служба автомобільних доріг Дніпропетровщини знов недоотримає кошти. Я нагадаю, в нашій області майже 3 тисячі кілометрів доріг національного та міжнародного значення. З них щонайменше 1500 кілометрів потребують капітального ремонту. Але «Укравтодору» такі витрати не по кишені. Протягом останніх 2 років міняли тільки верхні шари асфальту. Такий поточний ремонт зробили на 65 кілометрах. Цьогоріч виділених коштів вистачить лише на ямковий ремонт, розмітку і технічне обслуговування світлофорів. Можливі додаткові вливання і на поточний ремонт, але план фінансування з'явиться лише навесні. Мощность предприятия «Автомагистраль Південь», которое является победителем торгов на поточный ремонт автомобильной дороги Днепропетровск-Николаев через Кривой Рог, достаточно для того, чтобы нам обновить дорожное покрытие или отремонтировать поточным ремонтом от Кривого Рога до Днепропетровска за 1 год. А сколько же это в деньгах и сколько нам дадут? Нам дадут 1/15.